Хочу бути нестримним, щоб хватали, тримали, збивали. В чому феномен Михайла Мудрика? Коли ти прокинув Карвахаля, ну як стоячого, я подумав, воу. На першому місці навчання – голландська система, на другому – це дисципліна і на третьому тільки футбол. Сьогодні у нас новий рекорд. Як стати найшвидшим футболістом Європи? В Лізі чемпіонів він розігнався до 36,6 км на годину. Шалена швидкість, яка у нього зараз є. Звідки це все? Секрет весь в цьому. Пол дерев'яний і дві подушки, і він ставав на дві подушки. Що тут тренер має, якщо він веде м'яч 20-30 метрів, обігрує троє? Дайте потриматися за 50 мільйонів. Зараз я думаю, що можна вже переходити і в топ-клуб. Ми завітаємо на батьківщину – Красноград. Місто, яке дало нам Мудрика та Луніна. Якою була б твоя мрія, якщо б тобі сказали, що вона здійсниться? Всім вітання, друзі! Михайло Мудрик зараз у всіх на вустах. В новинах його продають у топ-клуби ледь не щодня. Його називають потенційно наступним українцем, який може претендувати на золотий м'яч. Звідки виник такий талант і як дійшов до цього топового рівня? Історія Мудрика показова для всього українського футболу, тому прошу направляти це відео своїм друзям, ставити вподобайки, підписуватись на канал для кращої рекомендації відео, щоб якомога більша кількість молоді дізналася справжній секрет успіху. Це надзвичайно важливо. Добрий день. Вітаю. Що, ти як справ? Чудово, чудово, знімати. Добрий день. Здорово. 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 Ми красиві. А лімузини. Так можна не сідати і їхати. Одразу? Так. Новенький він? Так. Тільки я бігаю, старий. На парк? Ні, у них удобно. Скільки в тебе всього буде? Три пар. Ну що, всі Nike? Так. Попробуй скоро Adidas. Ти так прям, щоб вони трошки жали, так? Ага. Вже відчуваєте і знаєте, і мусите. А вже зараз партнер нашого YouTube-каналу, компанія Favbet, приймає варіант на те, що Мудрик змінить клуб до 2 лютого 2023 року. Серед кандидатів дуже багато крутих клубів. І Арсенал, і Ньюкасл, Ніцца, Ман-Сіті, Реал. Всі деталі по лінку в закріпленому коментарі. Для новачків очікує величезний бонус і продовжується благодійне промо, прокачка тачки для ЗСУ. Favbet свого прибутку закуповує авто для військових, прокачує їх і направляє на фронт. Тому, друзі, приєднуйтесь. Слухай, брачо, є задачка. Пацанам із ЗСУ дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить тикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати. Тачки для ЗСУ. 10 жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, екзибіт буде в шоці. У Міші навіть є свій персональний тренер Діма. Він постійно з ним. І от Діма зараз... Дім, привіт, привіт.
Сьогодні ти сказав тренування на силу, так? Да? Так, так. Ти сказав, як завжди. Як завжди. А чому як завжди? Ну, тому що ми тренуємо силу, ага. Сьогодні тренуємо абсолютно силу. Ага. А так тренуємо таку швидку, вибухову та силову витривалість. Сьогодні сідничний мостик, будемо працювати. Я правильно зрозумів, що в тебе немає пауз тренування, так? Да? Немає. Абсолютно, кожен день. Є таке, що тренер просить паузнути, але я зрозумів, що ти не, на це не ведешся. Ні, не ведусь. Ну, кожен день, ну, хоч якесь тренування, навіть після гри. Зазвичай після гри ми робимо навіть силу, тому що дуже щільний графік, і ми не просто не. У нас або після гри один день, який у нас є, або взагалі ми не зможемо зробити, тому що вже не буде часу. На наступний день це вже не підходить там робити силу, якщо гра там через два дні. У тебе ти взяв свого персонального тренера, да? Діма повністю з тобою працює, він з тобою в Києві працював раніше, і зараз ти забрав його сюди, він з тобою постійно поруч, так? Да? Да. Коли ти зрозумів, що тобі треба от персональні тренери працювати? Я знаю, що Модріч так працює, Буфон і там інші топові люди. Я зрозумів, коли зрозумів, що цілі, за якими я йду, як ми кажемо, жартуємо в наших кругах, це під великі задачі. Ага. Якщо під великі задачі, то тренер мусить бути, а якщо ні, то і без тренера нормально. Ти за останній час, я побачив, структура твого тіла, ну, дуже змінилась, да? Це ось останні два роки відбувається така твоя трансформація? Два, напевно, що так, напевно, так. Ти, ну, раніше працював з м'ячем постійно, зараз ти зрозумів, що тобі треба атлетичність ще додати у цьому аспекті? Ну, так, да, я зрозумів, що футбол — це не лише робота з м'ячем, що футбол — це, ну, знову ж, ми ж розмовляємо, якщо ми розмовляємо про великі задачі, то це не лише робота з м'ячем. Потрібно дуже багато галузей, в яких потрібно працювати. Дивись, ти зараз в Лізі Чемпіонів розігнав швидкість 36,6. Ти розумієш, що ти можеш більше? Так. Да. Дімон, скільки це відсотків? Це 40 десь? Від максимума. Та ні, 30. 30, так? 30%. Можна ще розвивати, тому що зараз ми розвиваємо тільки базові вправи, але дуже багато специфічної роботи, якої ми не робили, і зможемо з Мішою розвивати та становитися ще швидшим. Є якась от мета, що ти собі ставиш? 40 розігнати, 45, там Усейн Болт? У нас є мета 40 розігнати. 40 розігнати, так? Так. Але це треба дивитись по ситуації, тому що футбол, ну, ми не завжди бігаємо напряму. Так, ми бігаємо, ми різко міняємо напрям. Ми пришвидшуємося, ми торможення робимо, тому... Ти знаєш той момент, коли ти зробив це пришвидшення? Це Celtic? Ну, да, да. Це на ізі? Сьогодні, до речі, рекорд. Сьогодні у нас завершаємо цикл трьохповторний максимум у цьому русі. Це буде 210 кілограмів, це буде 2,85-9 від ваги Міші. Ви викладали відоси, да? Як займалися, да? Я знаю, що деякі тренери, от вони говорять, блін, це так стрьомно, ти береш на себе таку відповідальність, такого дорогоцінного кадра, тут треба дуже правильно підходити до ось цієї роботи. Ну, я беру на себе відповідальність, ми працюємо тільки так, якщо ти не ризикуєш, якщо ти тренер, якщо ти футболіст, то такий в тебе і результат буде. Тому ми з Мішою під великі задачі. Два, да, один, оп, п'ять раз. Все, сам. Єс, здорово. Ти не втомлюєшся взагалі від такої кількості? Втомлююсь, але я звик до цієї втоми. Ця втома в мене вже в ДНК прописана, тому мені нормально. Я завжди працював над собою з 10 років, тому для мене це вже як частина мого життя. Це, ну, для мене, якщо б я ніколи так не працював і зараз би почав би, то я думаю, було б важко. А так я вже готовий був до цього, тому нормально.
Тобі, напевно, навпаки, да? Якщо немає додаткового тренування, то ти вже так себе почуваєш. Багато сил. Коли я вам скажу, я себе ловив на таких думках, що коли немає додаткових тренувань, то я втрачаю впевненість. Ага. І з цього випливає і відповідь. Якщо я перестану працювати над собою, то мені здається, що і результат впаде. А буває таке, що ти, от, знаєш, дуже часто люди стають ледачими, да? Там, не сьогодні, може завтра. Як ти з цим моментом це борешся? Це називається 5%. Ага. Є люди, якими керує мотивація, ага. А є люди, окрім мотивації, в них ще є дисципліна. Оця дисципліна і виводить тебе на новий рівень. Я пояснюю. Тому що мотивація сьогодні є, завтра її немає. А дисципліна, коли в тебе сьогодні є мотивація йти в зал, ти йдеш в зал. А завтра в тебе от ти проснувся, ти взагалі там не виспався, ти там болить там після гри все. І саме оці 5% людей, а взагалі може менше, у яких є ця дисципліна. Вони йдуть і тоді в зал, коли вони її не хочуть, коли вони не виспались, коли в них все болить. І саме це робить різницю між хорошими та кращими. Так, скільки у нас вага що, вже? Що, мені знімаємо? 210. 210 кілограм? Так. Раз. Два. Є. Це називається, Міша так сказав, він хоче насолодитись моментом, а не одразу кидати штангу. Ага. Тому сьогодні у нас новий рекорд. Це 210? 210 кілограмів, так. Сильні. Може, через роки 2-3 Міша зробив вже 250-260, він буде робити. Що? Через 2-3 роки? Через 2-3 роки. Поступово, так. Пізно, так? Да? Через 2 місяці, якщо б ми робили б цього кожного разу, то можна б і так зробити. Слухай, ну треба, щоб теж м'язи набирати вагу, правильно? Ти ж казав, у тебе є проблеми з цим, що треба трошки. Ти зараз їси якесь харчування особливе? А що помінялось? Ну, більше було додано вуглеводів. Коли ти прокинув Карвахаля, реально як там стоячого, я подумав, воу, що подумав ти взагалі після того? Не знаю, я думаю, в момент це ти не думав про це, але потім ти ж глянув відео і подумав, блін, ну це Карвахаль. Типу, ну це такі люди, які там багато років три Ліги Чемпіонів. Скільки у них Ліг Чемпіонів? Ну. П'ять? Так, це ж... Від цього саме велике задоволення, коли ти там в Лізі Чемпіонів проти кращих гравців світу можеш зробити якусь дію, яка у когось визове таку емоцію, як ти зараз сказав, вау, то це вже є якийсь результат. І тому що не проти кращих футболістів світу не кожен може це зробити. Ну, але я все одно не задоволений. Я зіграв дві гри з Реал Мадридом, не забив гол, не віддав гольову передачу, хоч і були добрі моменти в цих двох іграх, але ну, я не задоволений цими двома іграми. Який момент ключовий у дорослому футболі був для тебе? Да? Це Монако, ось той матч? Чи щось, коли ти зрозумів, що все, я вже і на цьому рівні можу робити шалені речі? Так. Це Монако. Я вважаю, що так. І спочатку мені це в голову внушив Дедзербі, а і все. Тренер повірив, тренер. Ми боремося за вихід Лігу Чемпіонів. У нього велика лава запасних. Важливий момент, нам потрібно забувати, він випускає мене. Ну, це вже про щось каже, що тренер довіряє, що тренер розраховує. Ну і плюс ментально він мене завжди. Він знає, в нього дуже. Це дуже сильний тренер і дуже розумний тренер. Він знає, коли пряник, знає, коли кнут. І ми з ним багато спілкувалися. Він постійно говорив. І багато спілкувалися. Я його відчував, я не знаю, як батька футбольного. Він до мене, хоч там і були моменти, коли він мене просто міг унічтожити взагалі на тренуванні.
Але ну, я ходив взагалі в футбол, не хотів грати. Але якщо ми беремо взагалі всю картину, то можу сміливо сказати, що, напевно, футбольний батько. Тобто так настільки у нього може бути то підняти, то може опустити, качнути. Ну, не те, що опустити, це його метод. Він вважав, що от зараз мене уніжують на тренуванні, це буде саме те, що потрібно. А за що? Ну, не за що, за те, що віддав неточну передачу і все. Колись була історія крута, коли в збірній України це Рекун пожартував, взявся за ноги Шевченка, там було вправо, він сказав, дайте потриматися за 50 мільйонів. От я теж зараз дуже такі напружені, знаєш, м'язи відчуваються. Я відчував, що це той тренер, який мене завжди підштовхує ставати краще. Угу. Це навіть, я навіть не можу порівняти їх. Дедзер, Біскастро чи Фонсека. Це взагалі. Інший рівень? Так, да, взагалі інший рівень. Це просто на іншому рівні тренера знаходяться. І тактика, і ментальність. Взагалі, і підход до команди, і особливий підход. Це взагалі просто топ-левел. Дивись, але в результаті ж ми не побачили команду, ну, Де Дзербі такою, яку він хотів бачити. Війна завадила цьому проєкту відбутись, да? Тобто ми побачили перший старт, в Лізі Чемпіонів у вас не все склалось. А шалені інвестиції були введені в клуб, але ну, цей проєкт не закінчився. Його не можна оцінювати повністю, да? як є. Я вважаю, якщо б наступний сезон, це якраз був би дуже. Дуже цікаво. Дивись, Де Дзербі вголос говорив, що ти теоретично можеш виграти золотий м'яч. Ви з ним ну, про це спілкувалися взагалі? Що він казав, яка його посила? Ну, він коли прийшов тільки в команду, ми з ним після тренування так сіли на полі і просто спілкувалися. Він каже, яка твоя мрія? Я кажу, виграти золотий м'яч. А він каже, а ти сам в це віриш? Я кажу, да. Ну і він так, він дуже серйозно сприйняв ці слова. І ну, він каже, ну, як він потім казав, що він теж вірить, що я можу виграти, що з ним би я виграв би. Важкий період, коли в тебе з Фонсекою не все склалося, ти можеш трошки розкрити, якщо це вже можна розкрити? Тому що багато ходить історій, чому одну з історій, яку я чув, що зі зборів тебе відправили, тому що ти там пас на Тайсона не давав, що ти там грав на себе. Ну, от ви взагалі в це вірите? Ну, я при Де Дзербі так само. Є якісь моменти, які різняться тоді і при Де Дзербі. Uh-huh. Але ви вірите в те, що можна вигнати там, з команди футболіста за те, що він не віддав пас комусь, чи то, що він вдягнув не ті речі, чи то, що він забув паспорт в самоліті. Ну, це можна взагалі повірити? Два. Частина ніг у тебе росте як на дріжджах. Тому що багато працюємо. Багатенько наших футболістів при трансфері в Європу починають скаржитися, що в них виникають проблеми з комунікацією. Ну ясно, хлопці, якщо ви не знаєте мови, то проблеми виникають і на футбольному полі, і за його межами. Тому що потрібно було себе готувати завчасно, а вже не постфактум. І вони починають думати, можливо, час повертатися в Україну? На мій погляд, кожен прогресивний українець має мати розмовний рівень англійської і постійно намагатися його покращувати. І сьогодні я хочу порадити кожному з вас онлайн-школу EnglishDom, яка допоможе вам вивчати англійську в зручний для вас спосіб. Цікаво те, що графік обираєте саме ви. Хочете вранці, вдень чи ввечері? Тут є індивідуальний підхід. Вам нададуть зручний онлайн-підручник, і заняття будуть відбуватися з вчителем віч-навіч. Від вас потрібен тільки інтернет, ноутбук чи навіть телефон. Але головне – це ваше бажання навчатись і прогресувати. Екосистема EnglishDom просто занурить вас у мовне середовище, адже EnglishDom надихає вивчити.
Не зважайте, не відкладайте на завтра, а вже сьогодні використовуйте пробний безкоштовний урок. Лінк на нього я залишаю в описі до цього відео. Навчання розвиває наш потенціал. Друзі, по промокоду BR15 отримаєте 15% знижки на навчання. А якщо хочете просто перевірити свій рівень англійської, то спеціальний тест, теж лінк на нього є в описі до цього відео. А зараз ми запитаємо, як у Міші Мудрика з англійською, чи готовий він до трансферу в Європу. Це дуже важливий аспект, тому що комунікація все ж таки вид, командний вид спорту повинен зі всіми в команді, ну, щоб просто навіть спілкуватися, повинні розуміти один одного. Але, ну, займаюся англійським і сам вчив, і з репетиторами також. Зараз продовжуєш? Так. І як часто це? 2-3 рази? Ну, от коли позаймалися, хочеться майже не, щоб, от, наприклад, з утра позаймалися, хочеться майже навіть ввечері вже другий урок зробити, чи на наступний день 100%. Ми на Харківщині, містечко Красноград, населення якого приблизно 20-25 тисяч людей. Це батьківщина Михайла Мудрика. Але так само тут народився і Андрій Лунін. Маленький населений пункт, який подарував українському футболу двох топових футболістів. Я хочу показати вам, в яких умовах вони виросли. Чим славиться Красноград? Людьми. Люди хороші. Багато письменників, військових. Чи тут живуть самі найкращі люди? Хороші люди, да, кажуть тут? Да, дуже даже. Шаурма вкусна. Тут буровики працюють. Ну і місто Красноград дуже спортивне місце. Це наш Мудрик. І в нас є і Лунін. І Мудрик той в Реалі грає. Футболісти Мудрик точно і Татлунін. Ви стежите за ними, за їхніми долями? Стежили раніше. Ага. Зараз футбол не показують, тому. А чого не говорю? Мегагош показує? Ну, такого немає, ні. Окей. Грали Реал і Шахтар. І мені хочеться, щоб забив Мудрик, ну щоб не Луніну забив. Третій мікрорайон Краснограда, ось тут біля будинку Михайла і його родини, одразу маленький майданчик і школа, футбольний стадіон. Ось тут, як говорять батьки, все починалось. Він просто пропадав тут з друзями, постійно займався, його не можна було вигнати зі стадіону, він не відпочивав, так само, як і зараз говорять. Ну і зараз ми йдемо в гості до Михайла Мудрика. Я вважаю, це історичне місце для українського футболу. Полетіло. Добрий день. Доброго дня. Можна до вас? Здоров'я. Заходьте. Дякую. Це онук ваш? Це онук, так. Да. Це в нас старша донька, і в неї четверо хлопців. Четверо хлопчиків. Ага. Заходьте. Окей. Проходьте. Погнали. Так, вийшли. Ви вчитель молодших класів? Так. В цьому містечку? Да. А ви вчитель в коледжі з музики? Викладач. Викладач музики. Викладач музики. Син пішов в спорт. Тобто ви місцева інтелігенція, так? А син пішов взагалі в інший напрям. Ви як це? Підтримували, не підтримували? Тому що професійний спорт, не всі доходять до такого рівня, як зараз Міша дійшов. Ви переживали за це? Любов до футболу – це в них обоюдно. Папа наш чи не футболіст? Но з 2 років до 10 футбол – це тато. Особливо, коли вже хлопців нема ввечері, то цілий день ми на вулиці бігаємо, а ввечері, коли тато приїжджає, там з роботи приходить, пап, пішли на площадку.
І от вони Площадка там. Рядом, п'ята школа, тут стадіон. І вечором обов'язково це як ритуал був. Значить, на стадіон. І грали в м'яч. Просто різні ігри. Ваш син і його успіх – це про талант чи це про шалену роботу над собою, працьовитість? Як ви вважаєте? Тільки робота. Талант. А я вважаю, це і талант, і робота. Це. Ну, у нас така ситуація, я ж вам розкажу, що коли ми хотіли сина, і так у нас з таких причин не вийшло, а потім Міша нас так появився неочікувано. І всі казали, Боженька вам таку дитину дав. І він у нас ще з дитячих років, він вже розумієте, він говорив не по-дитячі. У нього думки були не дитячі. От він якийсь такий вже така вроді дитина маленька, але вже розум дорослої людини. А в чому це проявляло? От у нього такі запитання були, от навіть про Бога зараз і говорить, да, про Бога, що Міша то. Він каже, мама, а де Бог? Я кажу, синок, 3 роки діти не запитують про Бога, якось так було дивно мені. А от якось там щось ми говоримо, він так питає такі речі, там, а чому це так, а чому це так? Такі діти не питають 3 роки такі запитання. І я вже бачила, що у нього якісь такі задатки, знаєте, якось дивилася і розуміла, що особливий якийсь він у нас. За віком вже був розумний. У своїх висловлюваннях, в розмовах. І тому він свій вибір зробив свідомо. І, безперечно, ми цей вибір на 100% підтримали. Ну, праця – це талант. Одного таланту, я вважаю, що це замало. Ну, талант. Потрібно розвивати один, талант. Я вважаю, що талант – це хай буде 1-2%, все інше – це є праця. Як ви зараз реагуєте на цю популярність, яка є? Тому що я так проаналізував, у нас в Україні говорять про позитивно. Про Зеленського, Залужного і Мудрика. Мені так здається, те, що я по медіа читаю, то стільки розмов, да? Мудрик перейде в Реал, він коштує 100 мільйонів, і ним всі клуби світу цікаві. Як вам, як батькам, ось це все сприймати і читати? Звичайно, ми як сучасні люди, ми також часто дивимося, що там в інтернеті пишуть і так далі, і нам цікаво, слідкуємо, що там пишуть, тому що Міша, він у нас дуже цим не ділиться ніколи. Я в першу чергу знаю, йому вже сказати. Він взагалі, він байдужий до цього, що пишуть. Він каже, мам, світло вимкнули, мам, що я, мене зараз це менш цікавить, тому що в першу чергу я зараз повинна допомогти Шахтарю, а потім вже все інше. І він завжди нам говорив, що ніколи я не піжу впереді поїзда. От все, воно прийде своєму, все своєму, якась час для всього. Тому ми вже трішки звикли до цього такого медіа. Але зараз розуміємо, що все можуть змінитися любу хвилину, будь-який зимовий час, літній час. І якось вже, знаєте, ми вже не реагуємо так, як інші люди. Он, деякі знайомі. А ви вже зібралися в Париж? Це вже ж купляє вже за 100 мільйонів Міша. Кажу, нам і в Краснограді добре. Тому... Яка етимологія походження вашого прізвища Мудрик? От розкажіть про це трошки. Ну, це стародавнє прізвище Західної України. Воно найбільше розповсюджене на Західній Україні. Не знаю. Всі завжди мені казали, прізвище. Походить, мабуть, я не знаю, від слова «мудрий», «Ярослав мудрий», «мудрик». Я думаю, що це давнє походження цього прізвища. Наскільки воно відповідає людині, це вже судити іншим людям. Ось ця шалена швидкість, яка у нього зараз є. Чи є у когось в вашій родині, чи от звідки це все? Це в нас така окрема історія, і ми довго дискутували з папою швидкість, і вирішили, мабуть, що все-таки
це йде з... ну, він сам по собі в нас шустрий такий. Але додало це якраз атлетика в металісті. Там були навіть такі заняття, вони ж там по голландській системі, там були заняття легка атлетика, там був у них басейн, були там, навіть була оця гімнастика спортивна. І ми думали, для чого потрібна гімнастика спортивна? І от коли все в нього вийшло, а шпагат не вийшовся, і я ще казала, ну для чого футболісту шпагат? Ну і нам сказали тренер, що от на канікули Міша приїде. У відповідному віці обов'язково треба ставати на шпагат, щоб покращити м'язову активність. І тому, безперечно, на перших порах Міша не міг ставати на шпагат. Коли вже всі харківські хлопці, які навчалися в футбольній академії, вони легко ставали на шпагат, а в Міші це не вийшло. Ну, з часом ми цю проблему вирішили. Як? І відстали. Ось тут, на цьому полу. Тебе прям розтягували? От тут мене розтягували. Причина, тобто, секрет в цьому, що пол дерев'яний і лаковий, і дві подушки, і він ставав на дві подушки. І розв'язалися ноги в нього. І так розв'язалися. А потім... Прямо це він там, ви разом працювали над цим? Ну, що? Він заставляв мене це робити, щоб я разом з ним робив. Серйозно? Серйозно. А потім... скільки це років? Це 10. Ну, 10-12 років – це такий період. 11 років – це такий. А на морі, як були на морі, то в піску це все робилося. Обов'язково. Тобто він так хотів це зробити, щоб це було точно, як всі, Да. Ну, він досяг. Ну, це була вимога тренерів Академії «Металіст». Це була вимога, це просьба була до нас, до батьків. Оша. Не дивлячись на те, що він був в Харкові, а ми в Красноярі, ми з ним бачилися дуже часто і майже, ну як часто, це могло бути через день, через два, ну і обов'язково ми були поруч з ним. Ну і відповідно я приходив на заняття, був завжди на всіх іграх, які проводила академія. Тобто я знаходив час. Ну і один із, знову ж, етапів встановлення його розвитку – це, безперечно, контроль м'яча. Технічно треба було йому пояснити, що грати в футбол – це так само важливо, як і набивати. Ну і на якомусь етапі я його в цьому переконав. Ну а саме головне, що він дуже стрімко почав показувати результат. Набивав він спочатку разів 50, ну і з кожним разом він добавляв як мінімум сотню, дві сотні. І так він дійшов до безконечності. На юнацькому турнірі «Шкіряний м'яч» він набив біля 3000 разів. Всі в шоці були, не? Це в шоці, це був 12-й рік, це 2012 рік був. В місті Золочів Харківської області. У фіналі вони зустрічалися з командою Золочів. І зіграли в нічю. І по вимогах арбітрів, значить, потрібно було на кожній команді, щоб з кожної команди хтось набивав м'яч. Хто більше набив разів м'яч, ця команда й перемогла. Це якісь нові правила? Ну, такі правила були введені. Для розвитку, я зрозумів, для розвитку технічного потенціалу дітей там, і так далі. Так, щоб... І Міша тоді набив біля 3000. Він набивав далі, але його просто зупинили. А є оце про його рекорд, ви знаєте, скільки він міг? Чи він уже на час набивав? Він тоді вже набивав двома ногами, і не тільки ногами. І на груди, і на голову. Він міг жонглірувати вже так. Ну всі це сприймали як не зовсім серйозно, але це один
із етапів становлення, бо тому що обов'язково треба набивати м'яч. Обов'язково треба набивати. Це контроль м'яча, це відчуття м'яча. Набивання м'яча – це не просто набивання, це не просто жонглювання, як всі пояснюють, що це жонглюр. Ні, це тонке відчуття м'яча. Безперечно, що основне, що становлення як професійного гравця, в нього почалося безперечно із металіста, з Харківської академії металіст. Йому просто везло з тренерами. Завжди були гарні тренери у всіх клубах. Ви знаєте, що на цей час, коли почали набирати дитячу академію, футбольну дитячу академію, ми ж також проходили відбір. Перший раз, коли він мене попросив, ми поїхали вдвох, він прийшов, вдало пройшов відбір. Ну і потім, коли ми вже другий раз приїхали, там вже були інші тренера. Я не зрозумів, в чому річ. А річ була в тому, що поміняли нових тренерів на нових, тобто тих, які були тренери, поміняли на нових. А нові пройшли акредитацію, значить, навчання за голландською системою. Ви знаєте, мабуть, що таке голландська система. Це на першому місці навчання, на другому місці це дисципліна, і аж на третьому місці футбол. Те, чого сьогодні в нас не вистачає в українському футболі і в українських, значить, дитячих академіях. Бо тому що навчання – це розвиток, безперечно, це мислення, це реакція швидка. На футбольному полі це дуже важливо. Ви можете спостерігати, як він на сьогоднішній день швидко мислить. Це завдяки тому, що він вчився з першого по дев'ятий клас тільки на відмінно. Ну і безперечно, це голландська система, яка не дозволяла розслаблятись. Ви знаєте, що коли він навчався в академії металіста, то безперечно, у них був футбольний клас, в якому було 30 хлопців, значить, перший склад футболістів і другий склад. І не в залежності від того, значить, там треба було обов'язково вчитися і кожного дня отримувати не менше 5 відміток по предметах. Не менше 5. Тобто така система, яка стимулювала навчання. Стимулювала навчання. А дисципліна, кожен вчитель мав право писати самі найменші зауваження по дисципліні. І коли в кінці дня щоденник брав класний керівник, а потім брав тренер, а потім вихователь академії, і все. І ти в зв'язку з тим, що ти прекрасні результати показував, наприклад, під час тренувань, але в тебе погані оцінки, погана дисципліна. Ти не попадав в основу. І за цього, що в тебе навчання на низькому рівні, дисципліна на низькому рівні, але зато в тебе на високому рівні тренувань, ну ти не попадав в основний склад. Оце такі вимоги голландської системи. Поки ми навчалися в металістів, безперечно, це мене дуже радувало. Коли ми перейшли вже після, звісно, відомого, я кажу, припинення існування металістів, ми перейшли в Дніпро. Ну, в Дніпрі там зовсім вже були інші вимоги. Там вимоги радянського інтернату. Знаєте, як це? Футбол і граєш, вчитися не треба. Це дуже велика помилка. Ну, і а потім, ну... Вам і вчителям дуже імпонувало те, що дитина розвивається не лише як футболіст, а те, що він мислить, так? Да? Ми як вчителі це сприйняли на 100 ура.
Тому що без навчання нікуди, ну ви ж розумієте. Сьогодні ось наші відомі футболісти попадають в знамениті європейські клуби. Так? І першою перепоною, що для футболіста є? Є знання мови. А якщо він не навчений вчитися, якщо він не вчився в школі, як він може опанувати мову? Для цього повинно, щоб працювала голова, щоб працювали мозги. Розумієте? І тому вчитися обов'язково треба. Аксіома радянських інтернатів, що ти граєш в футбол, тобі вчитися не потрібно. Давно вже вона вже, як кажуть, непопулярна, вона вже давно це старе забуте. Тому на сьогоднішній день, ну, я як не є не фахівець, ну так як педагог, я розумію, що вчитися для футболіста це обов'язково. Бути дисциплінованим це обов'язково. Це обов'язково на полі потім. Бо тому що дисципліна, подивіться, скільки жовтих карточок получають. Це тому, що вони не навчені бути дисциплінованими, не слідкують за своєю самодисципліною. Розумієте? Нема цього розвитку дисципліни, нема. Дивишся, прекрасний футболіст, а дисципліна на низькому рівні. Дивишся, прекрасна техніка, а мислення нема. Ну так а звідки воно візьметься? Якщо дитину не навчили думати, мислити, вчитися. Думка – це також розвиток. Це не тільки бити по м'ячу, а швидко мислити, швидко мислити, неординарно мислити. Це навчання. На першому місці навчання – голландська система. На другому – це дисципліна. І на третьому – тільки футбол. Коли ми з вами вперше побачилися після гри «Шахтар-Монако», да? Вітаємо вас. Дякую. Як ви це все бачили на трибунах? Ой, ледве пережили. Це я помітив, це я бачив інших колег інтерв'ю, вони цей момент вирізали і сказали, що ну, вони побачили, що ви українською говорите. Ви вдома говорили українською з ним, так? Да? Ми завжди говорили. Так, але бачите, він потрапив в те середовище російськомовне. І там давав інтерв'ю російською, хоча він ви вдома україномовні. Ми вас це дивувало, чи ви говорили з ним якась? І зараз він перейшов, ви раді, що він перейшов. Ви знову, нічого насильно не можна зробити, розумієте? Насильно нічого не треба робити. І віра, і мова, все це має бути від самої людини, розумієте? І тому... Ми були спокійні. Розмовляв російською. Хай розмовляє. Я знав, що рано чи пізно він обов'язково перейде на рідну українську мову. Ваш син – це от єдиний з українців за останній час після Шевченка, хто може реально претендувати ось на такі дуже серйозні задачі, там як золотий м'яч. Ви це розумієте? Ну, наша дитина в 16 років отримала золотий м'яч юнацький. У нас є... Юнацької ліги. Да. І це був теж, я не знаю, ми мають тоді також там це були. Це в Запоріжжі було? Ні, це в Києві мають було. В Києві. Там була трансляція, ми дивилися, все. Да, і він отримав. Якщо він з 16 років це зумів зробити, то я думаю, що зможе зробити надалі. У нього все для цього є. Ми віримо і надіємось. Все залежить від нього. Ну, ви з ним про щось про це говорили? Що така це глобальна задача? Говорили. Його... Ми дивилися останній раз, ось як Бензиму нагороджували. Я з ним переписувалася, кажу, синок, кажу, може колись, і я там кажу, бачиш, маму він визвав, мама стояла там біля нього, кажу, може, кажу, і ми колись так. А він каже, всьому своє время. Кажу, так, що може, і ми там колись будемо. Він каже, все може бути. Він теж в це вірить. Що це... Може, це, а чим він гірший? Він нічим не гірший. Він вчора його признали найшвидшим ігроком 36,6, коли він розвинув Селтіком швидкість. То я думаю, це один з показників. Те, що він креативний, те, що він технічний і так далі. І плюс швидкість. І це все в нього є для цього, щоб стати таким претендентом на золотий м'яч. Я думаю, що як в цьому році дали 21-річному, я не пам'ятаю, з якої команди.
молодий там, ага. То нічим він, якщо подивитися його ігри, то, то нічим він там краще від... Гаві чи Пенгі? Та щось таке, да. Гаві. Гаві. Да. Ну, бачите. Просто, що він грає в Барселоні, да? От про середовище. Якщо, середовище. Про середовище. Якби Мішу поставити в Барселону, він би міг уже на, ну, там, вийти на інший рівень. На, зовсім на інший рівень. Це в нас золотий м'яч. Це Міша отримав... У 2016 році була номінація, там було три претендента. Був «Динамо» Київ, був «Шахтар» і я не пам'ятаю ще хтось один, хлопчик відкиля. І Миша виграв, вибрав цю нагороду. Можна подивитися? Можна, звичайно. Так. Кращий гравець атакуючого плану. Це маленький золотий м'яч, але ви чекаєте на... Великий золотий м'яч. На справжній. На справжній. На справжній. Друзі, хто вірить в золотий м'яч Михайла Мудрика, будь ласка, лайкоси сипемо одразу. Підтримуємо. Так, ці всі книжки, я зрозумів, він прочитав. Да, да? Тобто да. Це вже прочитані книжки. Вони всі в основному філософські. Або футбольні, або філософські. До речі, він займався танцями, так? Да? Займався танцями. Угу. Займався танцями, так. Да. Це щось дало? Це прерогатива мами. Мами. Мама дуже хотіла, щоб він займався бальними танцями. А він сказав, що... Ну, не дуже йому хотілося, хоча я бачила, що у нього настільки хороший музичний слух, він ловив все це на ходу. Ну, а потім почала, мама взяла, типу, як на шантаж. Давай, хочеш на футбол? Спочатку на танці, а потім на футбол. І прийшлось йому год походити на... Два роки він ходив. Два роки ходити на танці, щоб я на футбол пускала. Ну і виходило в нього, так? Дуже хорошо виходило, так. З татом грав на цьому полі. Це у нас тут стадіон, це та школа тут, і тут стадіон. І це поле, це де ворота зараз там видно. Оце саме перше поле, де він там грав. Сказали, що нас не пустять далі на зйомки, неможливо. Подивіться, зацініть столик просто тут. Ви з Західної України, так? З Західної України. Ви з Полтавщини? Так. Тобто ви сказали мені, що якщо ми не сядемо, ви нас не випускаєте взагалі? Не випускаю. 100%. І у нас з'явився з нами футбольний агент Женя. Да. Щоб ви зрозуміли, зараз за Мудриком всюди б'ються клуби і футбольні агенти. Да, вам часто приходять отак от додому? Це Женя з нами прийшов, щоб ніхто не думав. Це він не сам вривався. Да, часто так дзвонять люди, дізнаються щось? Чи ви, це не ваша компетенція? Це не наша компетенція. Красноградській дитячо-юнацькій спортивній школі є ось ця конкуренція, хто крутіший, Лунін чи Мудрик? Чи так питання не стоїть? У нас справа в тому, що не дуже великий район, не дуже велика громада. Коли були змагання, коли Реал грав Шахтарем, по всьому Краснограді ходили, чи заб'є Мудрик Луніну, чи заб'єш Мудрик Луніну. Тобто конкуренція не тільки в спортивній школі, наш весь район, ну ті люди, які до футболу мають якесь відношення, та й не тільки відношення, і ветерани, і батьки, хто знає, його знають майже всі, ми ж знаємо майже всі місцеві. От. Тому така от здорова, не то, що конкуренція, а здоровий попит до цього, що справа в тому, що ні одна ДЮСШ в Україні не може похвастатися тим, що одночасно грають два футболіста в збірній Україні. І тут так вийшло, що вони ще грали в Лізі чемпіонів і один проти одного. А зараз ми вриваємося до людини, до першого тренера Михайла Мудрика.
Ось він якраз тренує дітей. Добрий день. Добрий день. Розкажіть нам, будь ласка, звідки взявся такий Михайло Мудрик взагалі? Талант. Ой, такий талант в нашому місті. Ну, привели його батьки. Привів батька. Його успіх для вас – це талант чи це шалена робота над собою? Це скоростні качества, це його вродження. Воно передалося від батьків. Талант, я так думаю, це робота. Він її розкриває, постійна робота над собою. Він і коли займався у мене, він після цього, після всіх тренувань, він приходив і постійно вдома працював над собою. Його не увидиш на вулиці. Він постійно був на площадці з м'ячом, постійно працював над ударами. І він і зараз продовжує. Чому і цей успіх? Він працює над собою. Він видає те, що потрібно для себе, для команди, для свого... Для своего утверждения, я думаю, он доказывает то, что он лучше, что он может показать лучший результат, даже чем у него сейчас есть. Он его еще покажет, это еще не все. Ви сказали про швидкість. Дуже часто в юному віці заміряють ось цю швидкість. У нього зразу був цей космос, вибух? Сразу. У нього сразу воно було. Це врожденне. Скоростні качества – це врожденне. Його невозможно наработать. Його можна розвить далі. Но самі скоростная выносливость – це все врожденне. Координаційні движения у нього були сразу з самого першого дня. У нього дуже сильна координація движений, поэтому він так владеет мечом. Малече, тепер така задача. Є футболочка від Міши і Шахтаря, Мудрика. Її забере з вас, хто найтехнічніший. Зараз з тренером ми вам дамо задачу. Міша подивиться, хто з вас найкраще виконає. Ось цю футболочку він підпише, причому з вашим ім'ям і прізвищем, і ми вам потім передамо. Тому давайте всім бажаю удачі. Окей? Так, хто тут з вас хоче цю футболку забрати? Всі. А, всі, ну окей, окей. Всім будуть сьогодні подарунки від Шахтаря, але футболочку з вас забере наступний Мудрик. Так, да, тільки один наступний. Можливо, це будеш ти, а можливо, це будеш ти. Вмикайте Мудрика в своїй голові і забивайте. Для мене Мудрик – це авторитет. Я люблю Мудрика за те, що він багато над собою працює. Він дуже хороший футболіст, у нього багато будущого. У нього сильний удар, я хочу бити як він. Для мене Мудрик – це швидкість, забиті голи та технічність. Мудрик для мене дуже технічний, швидкий і дуже хорошо обіграє своїх суперників. Мудрик для мене – це найкращий гравець, я в нього беру приклад, він самий швидкий і технічний. Для мене Міша Мудрик – це дисципліна і техніка. Я дуже хочу таку ж саму техніку, як і в нього. Не з порожніми руками від футбольного клубу «Шахтар» подарунки в студію! Тут з великою шаною ставляться до Михайла Петровича. От зберігли його навіть особисту справу. Справка про те, що він здоровий. І ось красива картка посвідчення учасника змагань. Подивіться на цю малечу. Очі. Людина, яка буде забивати в Лізі чемпіонів. Ну і ось тут є, до речі, фоточка Горловка 2010. Ось Михайло з бандою. Це вже збірна України пішла. Друзі, ну що, схоже трошки на Мішу чи ні? Поки що монументи йому не ставлять, але хто знає, як буде далі.
Зараз ідемо в його школу. Тобто в цьому залі Міша тренувався, фізкультура? Так. Він у нас вчився з 1 по 4 клас. Прийшов такий маленький, він дуже маленький, був дрібненький, а шустрий був, зупинити його не можна було. Ну, завжди такий веселий і з такою, знаєте, вдачею, що ну, йому скрізь було цікаво. А якщо заходив до спортивної зали, це ж вам із історії, да? В першому класі, в другому без різниці. Якщо десь взагалі завжди м'ячі лежать, хай буде баскетбольний, який би м'яч не лежав, він його обов'язково м'яч прилипне до його ноги, і він його не то, що як діти буває, буцнув аби куди-небудь. До нього м'яч прилипне, і він тут такі фінти мог показувати, і обведення. Ну, я була в захваті, починаючи з першого класу. І він завжди був зразком для дітей тим, що от він прагнув бути кращим, він виконував всі вправи дуже добре. І розвинутий фізично був по всім видам. Ну, а коли тема футбол, то це вже його стихія. І йому він тут виконував не просто як добре і правильно, а він з задоволенням і показував. Ну, Міша, покажи, як треба це зробити. Він з задоволенням покаже, хтось виконує неправильно, він ще тричі покаже, ще й поясне. І дуже любив змагатися, естафети, якісь змагання, якісь ігри. Ну, теж йому потрібно було б першому бути, тому що ну, чомусь від самого мальства потрібно бути кращим і першому. Як його мама говорила, що він говорив, мама, ти будеш сидіти на трибуні і будеш дивитися мої ігри. Дійсно, він дійшов до своєї мрії. В Красноградді я не раз чув тезу про те, що Мудрик має виграти золотий м'яч. І хочу запитати у вас, чи вірите ви в те, що саме Михайло Мудрик виграє наступний золотий м'яч для України? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз йдемо на поле, де Міша знімав найбільше роликів для соцмереж 4-3-3 спільноти. Зокрема, і цікаво, що це поле побудовано за підтримки Німеччини. Дивно, чому так, але так є. Це найкраще поле Краснограду. Скажіть, будь ласка, от скільки часу ось ці ролики займали реально зйомка їхня? Ці ролики знімалися на протязі однієї тренування, ага. Не більше. Перш ніж показати такий ролик і продемонструвати його, потрібні тренування. Тренування не одного дня, не одного місяця. Тому вони прийшли, хлопці, вони ж тут недовго були. Вони приїжджали на канікули. На канікули це тиждень-два, не більше вони були. А потім вже роз'їжджалися. Тобто замість того, щоб просто їсти вареники, вони постійно тут знаходилися? Вони тут знаходилися постійно, в будь-яку погоду, сніг, дощ. Вони завжди тут тренувалися. А іменно цей ролик вони небагато тренували. Тобто в них були тренування з такими передачами. Але саме цей ролик, наскільки я знаю, я питав їх і бачив, як вони це робили. Вони, я кажу, скількох раз вам це вийшло? Вони кажуть, не вгадаєш. Я кажу, скількох? Вони кажуть, з 10. А один раз, каже, з 5 повторили. Спорт, як і музика, розумієте? От я вчитель музичних дисциплін, і взагалі, от, щоб грати на інструменті, потрібні тренування. Постійні тренування. Урок – це замало, щоб оволодіти по-справжньому той чи інший музичний інструмент. Щоб стати чемпіоном, треба працювати щоб індивідуально. Щоб стати чемпіоном, значить, треба багато-багато працювати. Переконаний в тому, що більшість з вас бачили відео, як Сантьяго Бернабеу аплодував Михайлу. Але ось це стадіон, де він розпочинав свою кар'єру, його перший стадіон ювілейний. На жаль, він зараз в жахливому стані. І знаходячись тут, я думаю про те, скільки мудриків ми втрачаємо, наша країна, через те, що не можемо створити умови гідні для прогресу. Однак Михайло пробився саме звідси. Thank you.
поле реально катастрофа. В горбелях повні перепади. Я навіть не розумію, як це поле могло дати нам Луніна і Мудрика. З іншого боку, можливо, це навпаки стимульнуло хлопців для розвитку. Історія Михайла Мудрика та Андрія Луніна – це про те, як з таких умов можна дійти до топ-рівня. Це має мотивувати. І це історія для кожного з нас, що все залежить від вас. Наскільки ви хочете працювати, наскільки ви хочете дійти до топ-рівня. Тому найлегше сказати, блін, ну подивіться, ну як, ну все, все розрушено, що я можу зробити? Ні, народ, все залежить від вас. Дивись, ми поїхали до тебе на Батьківщину, бачили там стадіон, на якому ти грав перший, да? Там дуже погані умови. Це який біля дому? Ні, не ти біля дому. А там всі. А там, да, да, в принципі, там всі, окрім того поля, де ти ролики знімав, да? Німці теж будували. І в цьому місті народився ти і Андрій Лунін. Типу, як це пояснити взагалі? Знаєш, моя чиста думка, що ті, хто от народжується в таких умовах, і ось у кого в дитинстві нічого не було, окрім мрії та бажання, у них набагато більше шансів досягти якогось успіху, чим ті, хто народжується там вже в якійсь родині, де все є. Ситі. Да. Ситі коти. Ситі коти мишей не ловлять. Ну ось. Ні, ну просто знаєш такий феномен, що ну, містечко 20-25 тисяч приблизно, да? І в один час ти і Андрій Лунін. Це взагалі здається космічним. Знаєш, Андрій Бурлаков, який має там родичів, він в Шахтарі працював, зараз секунду. Він мені сказав, що можна було повірити, що там космонавт народиться, але не два таких топових футболіста. Ну реально, знаєш? Ну, ніколи не знаєш. Ну, Сербія також. Начебто звичайна країна, але Джокович, він не родився там і став вже таким, він також зробив себе. Також це живий приклад, що де ти народився, не таке велике значення має, аніж те, що ти далі робиш. Як ти взагалі ставишся от до слів там, Даріо Серни, який сказав, що ти третій після Мбапе і Вінісіуса? І взагалі от навколо ось цього всього інформаційного хайпу, який є навколо тебе? Ну, я вважаю, що зараз на цих позиціях Хвіча сильний, Кварацхелія, Рафа Ляо, оце я вважаю, і Мбапе, і Неймар, ой, не Неймар, а Вінісіус. І я ну, думаю, топ-5 зараз. Це всі такі гравці, вони такі гравці, от, дуже з хорошими такими здібностями, і у них такий стиль гри теж класний. Гравець Ман-Сіті та збірної Англії Джек Гріліш сказав, що тиск – це привілей. Ну, тиск, який є зараз на тебе, тому що це перший сезон, ти граєш, всі вау-вау-вау, а далі від тебе вже будуть чекати ось цього якоїсь магії. Ну, це правда. Розумієш? Так. Да. Як ти з тиском ось цим борешся? Тиск... Треба спитати у тих людей, які дивились матч Celtic, Шахтар, коли ми грали, і 60 тисяч таких болівальників, які не сідали, не сіли ні на хвилину протягом матчу. І хто розбирається, той і зрозуміє, як я справляюся з тиском. Тобто для тебе от, зіграти на Celtic Park емоційно це було важче, ніж на Сантьяго Бернабеу, да? Так? Так. Всі говорили там, я знаю, що Модріч сказав Івічевичу перед грою, що на Селтіку всім важко. Так. А що, а можеш розповісти трошки деталі, що як вони, то, що телевізор не все передає? Ну, я вам хочу сказати,
Напевно, це одна з тих речей, які не можна описати якось словами, тільки можна відчути. І, ну, просто я вам скажу так, що настільки голосно було, що так ми ще друг друга чуємо, ти зробиш півтори кроку назад, вже ми не почуємо друг друга. От настільки. Просто. І так протягом от, там, 90 хвилин. Бувало, що вони замовкали 60 кілограм діло? Бувало, що вони замовкали там на хвилину. Тоді можна було якось поспілкуватися з хлопцями, а так взагалі ні, взагалі. Я чув, що тобі вже пишуть якісь топові футболісти, да? В Інстаграм з тобою спілкуються. Написав Рафа Ліао. Ага. Каже, що як рек. Ну, це такий жаргон там, і попросив мою футболку, каже, що це було б для мене, типу, великий подарунок. Каже, що я кажу, що ти, типу, дякую, ну так, ми посміхалися там в переписці, і кажу, що ти також дуже сильний футболіст, мені подобається, мені мало хто там з гравців подобається там взагалі на атакуючих позиціях, але то твій стиль мені там подобається туди-сюди, і він каже, що це там дуже велика честь там для мене почути від тебе такі слова. Грізман теж, да? Була ж кіскульця? Ну так, це було давно, писав також. Слухай, це приємно ж такі люди взагалі? Ні, так. Ні, взагалі дуже там, я просто навіть ну, всіх не запам'ятовую, але і підписуюся, Вільям також писав. Ну я не хочу там зараз про всіх розповідати, ага. Ну є. Було таке, що хтось написав, ти подумав, вау, типу. Ну, ось коли мені було років 17, там 18 було вау. Ага. А зараз ти вже даєш? Ні, ну зараз теж мені от було приємно, коли Ляо написав такі слова. Але ну, зараз якось вже ну, нормально. Якщо Неймар напише, то буде вау, правильно? Ну, буде вау. Ну, багато хто, якщо напише, буде вау. Окей. Якщо Діма мені напише, що завтра не тренуємось, також буде вау. Безперечно, Міша Мудрик – один з найхайповіших українських футболістів. Однак записати інтерв'ю з ним не так і просто. Це вдалося не лише нам, але й моїй колезі Владі Зінченко. В її відосі, який вже у неї на каналі, до Міші звернеться сам Неймар. Також там буде Фабріціо Романо, який скаже реальну ціну за Мудрика і куди йому краще переходити після Шахтаря. З відосу Влади ви також дізнаєтесь, фанати якого клубу вже завалили дірект в інстаграмі Мудрика. Лінк на відео я залишаю в описі до цього відео. Залітайте та кайфуйте. Однак не забувайте додивитися наше відео до кінця. Містер попросив тобі передати. Якщо ти його поважаєш, то уйди зараз з поля. Я про жодного футболіста стільки не чула, хоча я дуже багато знаю історії. Арсенал. Арсенал? Hello, Міша Мудрик. Українці потрібні там, для чорної роботи. Чи цікавиш мене? Думав про те, щоб брати з Іною на одному фланзі? Ва, ти мене дивуєш більше і більше. В теорії задовільнив би Брентфорд? Hello, Mikhailo from Fabrizio Romano. Ти сильно засмутишся, якщо взимку трансфер не відбудеться? Я помітив, що зараз ти вже ну, перестав ролики ці знімати. Це просто часу немає, чи тобі це ну, часу перестало немає. Бути цікаво? І перестало бути цікаво, і часу немає. Угу. Оці ролики були, ну, це просто одне на одного наклалось. І що був карантин, було дуже багато вільного часу. Ну і тоді для всіх, та може і зараз є. Попасти там на 4-3-3 – це було ну, вау, вау, вау. Ну і я думаю, ну там поставив собі ціль, ну от попаду туди чи не попаду. Ну я знав, що попаду, просто от хотів собі доказати, ну і доказав і все. Тебе дуже часто ось різні футбольні люди казали, типу, та, це все, знаєш, Інстаграм, фрістайл, це не футбол. І ти зараз, дай бачу, ти так усміхаєшся. Як ти тоді це переносив? Вони говорили, що він фрістайлер. Так, да, так, да, так. Да. Вони балакають, я працюю, що мені ще як сказати? Якщо відволікатися на кожного, що хтось щось каже, до цілі ніколи не дойдеш. І, ну,
Та є такі, що і зараз щось кажуть. Ну, так, а що сказати? Ну, я не знаю. Ну, у них знаходиться, ти розумієш, що у них зараз знаходиться навіть щось сказати. Ну, це знаєш, як... Це... От я тобі зараз поясню. Ось ти... Там... їдеш на машині. Да. Вони кажуть... Та, мажор, на машині їде. Ти вийшов з машини, йдеш пішком. Каже, та. В таке одягнений, що тільки мажор може так одягатися. Взняв вже речі, просто йдеш пішки. Каже, та подивись, як він йде. Подивись на його походку. Це разві нормальні люди так ходять? Ти вже просто сів, він каже, а. Сів, що вдома немає, щоб вдома посидіти. Ну, це в такому плані. Якщо людина хоче тебе чимось зачепити, чи хоче щось тобі сказати, завжди знайде. От я працюю. От я зараз просто працюю, він скаже, та, показуха. Я там буду відпочивати в кімнаті, скаже, та, лінтяй. Я зараз помітив такий момент дуже крутий у тебе, що ти, навіть коли тебе часто зараз збивають, ти стараєшся не падати. Да? Тобто є футболісти, які тільки раз, і вони зразу перевернулись. Шахтар колись грав з ПСЖ у Львові, і мене вразив Лукас Моура, якого там Ракіцький намагався збити, він падаючи на руки і далі веде контратаку. Да? Тобто ти для себе обрав формат, якому ти найменше падаєш, так? Да? Так. Хочу бути нестримним, щоб хватали, тримали, збивали, але все одно стояти на ногах та бігти далі, а якщо це контратака, так взагалі. Ну, це також. Це не тільки ментальне бажання, це щоб так виходило, треба робити те, що ми зараз робимо, і багато робити. Ти відчуваєш, що проти тебе вже почало грати там, от Давід з Лейпцигом? Тебе вже страхувало три людини. Два точно на фланзі, третя підстраховка йде. Так. Да. Да. Тому ми тут зараз і знаходимося, щоб... Не два, не три навіть не змогли зупинити. Ну, якщо раніше мені приходилось, в мене був один проти одного, його обіграв і все, то зараз один, два, три. Ну що? Будемо працювати, що робити. Якби ти попросив якусь якість одного супергравця взяти, що б це було і кого б ти хотів би мати? Отаку, не знаю, розуміння гри, можливо, ще щось інше. Ти б собі ще так раз забрав, чи там грав в захисті когось, умовно кажучи. Ловити м'ячі, як Трубін. До речі, у нас є інсайт з Краснограда, те, що ти спочатку був голкіпером, да? Так, да, мене виганяли з воріт. Так, я коли ставав на ворота, то б зараз у Толі був би дуже не солодко. Да? Так, звісно. І мене виганяли з воріт, а тренер тільки вийшов з залу, там щось кудись відійшов, я на ворота ставав. Мені не могли забити, що вони. Мені вже навіть було настільки нецікаво, що я спеціально привозив, щоб мені момент на ворота був, щоб я щось, якийсь осей. А ти реально говориш, чи ти дравиш? Так, да, реально. А так, а чого ти перейшов? Вони тобі сказали, що краще... Що ти маленький був, ти ж був дуже, ну, антропометрійно великим. Так, ну, був маленький, так, ну, але мені якось завжди здавалося, що на воротах це дуже легко, ну, тобі б'ють. Тобі потрібно просто відбити м'яч, там, в сторону. І зараз тобі так здається, що це дуже важко? Ну, зараз трішки по-іншому, але ну, на кожній позиції важко, по-особливому, але ну, думаю, нападникам ну, різні ситуації, не хочу когось відокремлювати. Ну, але якби ти залишився на позиції воротаря, ти переконаний в тому, що ти теж був би топ. Так. Да. Але зараз би, якщо мене спитали повернути час і був би на воротах, да, то не став би. Не став би. Чого? Ну, мені подобається забувати голи. Ага. Мені подобається обігрувати. Ти зараз отримаєш прям кайф від футболу, коли саме Ліга Чемпіонів. Таке ніде ніколи не відчуєш, так? Ну, так. Да, да. І ти розумієш, що зараз це тільки початок, да, по суті, шляху? Так, да, ну не хочу загадувати. Думаю, що тільки початок. Говорили з твоїми батьками от про твою таку глобальну мету – це золотий м'яч, так?
Тобто у нас в Україні там 75-й Блохін, 86-й Біланов, 2004-й Шевченко. І після Шевченка, в принципі, ніхто навіть не потрапляв десь поруч туди. І зараз от в твоєму контексті не ти, а інші люди говорять, Мастерна, Дзербі, інші там експерти. Як ти це все переварюєш? Це твоя така глобальна мета, куди ти йдеш? Ну, так, хочу забувати багато. Не хочу казати, до скількох років буду грати, але поки здоров'я буде позволяти, поки буду грати, хочу забити якомога більше. А звідки ось ця така мета? Там, я ж з дитинства, як мама казала, говорив про золотий м'яч, дивився на це все і мріяв. Якщо ти мрієш по, ну, так, по-малому, то це не мрія, це просто бажання. Угу. Мрії треба. Знаєш, я б тобі задав би таке питання. Якою була б твоя мрія, якщо б тобі сказали, що вона здійсниться? Ну, якщо максимально. Ну, от так і треба ставити, тому що, ну, навіщо тобі мріяти? Це не мрія, це просто бажання або цілі. А мрія – це золотий м'яч. Ну, ти прям собі уявляєш, як ти в цьому залі опиняєшся серед цієї публіки, де ну, сидить там хочу Неймар, тобі сказати, Месі. Хочу тобі сказати, я ніколи це не ілюстрував, не думав про це. Я, дай Бог, дойду до цього, але я думаю тільки про те, що мені потрібно сьогодні зробити те, щоб опинитися там. Я себе там, ну, не то, щоб не уявляю, я себе там не прокручую такі моменти, що я от там вручаю золотого м'яча. Ні, такого немає. Я знаю, що мені потрібно робити сьогодні, щоб колись опинитися там. Ми з твоїми батьками говорили про те, що я сказав, що багато от футболістів я бачив твого покоління, які ну, отримували перші контракти, і от таку славу, Лігу чемпіонів, вони десь зупинялись. Тобі я бачу, що ти навпаки хочеш ще більше, чим більше ти отримуєш цієї звука Ліги Чемпіонів, чим тебе це більше мотивує, так? Так. Хочеться більше. Вважаю, що ця Ліга Чемпіонів була дуже хороша, але якщо б це було десь 4 голи, 3 асисти, або хоча б 3-3, було б краще. Завжди є куди краще. Багато людей зараз пише там так от, медіа, агентів, напевно, да? Тебе там засипаний дірек, всі хочуть підписати. Так, хочуть всі мене продати. Але один тільки чоловік, який 14 років почав, так, як в 10 років почав мене вести. Він мене знайшов і був поруч зі мною весь цей час. А продати хочуть всі. Так не буває. Ну, металіст дуже люблю. Ну, дуже такі приємні спогади. І, ну, красненько ми з ним познайомилися так на полі. Була ситуація, було вже 6 вечора, і світло вимкнули з поля. Ну, в мене бажання було більше, чим ті обставини, які казали, що треба йти вже звідси. Так, не було світла, практично нічого не було видно, але бажання в мене було більше, ніж це все. І ти працював? Ну, працював без світла, так. Було вже дуже темно, там, ну, під ноги дивився м'яч, там, що міг, хто робив. І він йшов грати там з руководством. І він каже, що ти тут робиш? Я кажу, тренуюся. Він каже, а тоді металіст грав в цей час. Він каже, а чого металіст не дивишся? Я кажу, та. Зачем дивитися? Треба грати там. І якось ми там з ним разом потренувалися. І він потім пішов грати, ну і тоді познайомився. Він каже, передай там своїм тренерам, Олексію Олексійовичу, що вони, Андрію Анатолійовичу, Дуплію. Каже, передай від мене, що я тебе похвалив, і передавай привіт їм. Ну і тоді так познайомився. Був такий період після Дніпра, ти вибирав між Динамо і Шахтарем. Да? Як ти так відчув, що треба в Шахтар? Тому що, в принципі, Динамо давало більше пріоритет українцям,
В Шахтарі було багато бразильців? Ні, ну. Просто в один момент сказали, що краще в Шахтар. Але було таке 50 на 50 Динамо. Батьки вже їздили навіть в Динамо і вони сказали, мені нам там дуже сподобалось, дуже класна база. Давай в Динамо. Я паузу витримав. І потім сказали, що краще Шахтар. Ти відчував, да, що це от сюди дорога має бути? Ну, я просто довірився тим людям, які вели мене. Твій улюблений чемпіонат європейський? Ну, мені подобається англійський, німецький, іспанський. Швидкість, динаміка, драйв? Так, де команди грають в футбол. Де вони не думають, як би їм забити гол та сидіти всю ігру в захисті, щоб отримати цей результат. А коли вони грають і забили один, біжуть ще далі, і так всі. Ти натякаєш на Італію чи що такий закритий? Ні, ну Італію, я не можу сказати, що там прям закритий. Я там дивився пару ігор, то грають теж команди. Ну, більше симпатизує оці чотири чемпіонати. Коли обмежений простір в чемпіонаті України, як тобі такий футбол взагалі грати? Тому що часто кажуть, що ти футболіст, який знаєш вільного простору. Там, тоді ти простор веш всіх. Та ну, пусть кажуть, що мені. Обмеженого простору. Ну, як я гол Динамо забив? Коли скільки вже штрафнів не було? Ну, ось моя відповідь. На полі, так? Так. Гра сама каже за себе, знаєш. Ну, це зрозуміло, що там... Комусь легше там, ну, у кожного своє, комусь легше там, коли більше простору. А комусь, наоборот, важче, коли більше простору, тому що, ну, там немає швидкості і, ну, він не може там прокинути, обігнати. А комусь, наоборот, подобається, коли мало простору, він так з м'ячем тик-тик-тик, типу, і знаходить якесь рішення. Дивись, я часто чув від твоїх колег з інших клубів, які казали, що якщо ми перейдемо з Динамо, то тільки в топ-клуб. Я розумію, що ти готовий якийсь такий європейський клуб проміжний піти, да? Не одразу там Ман-Сіті, Барселона, тобто це може бути умовний там Дортмунд, умовний Байер, для того, щоб зробити крок і потім наступний крок. Ну, я готов був зробити цей крок, коли влітку я було таке бажання перейти. Зараз я думаю, що можна вже переходити і в топ-клуб. Ага. Ти вважаєш, ти ментально готовий до таких дуже серйозних задач? Так. Я скажу наоборот, що мені вже хочеться цих великих задач. Тому що коли ти граєш з кращими, то ти і стаєш краще. Це закономірність. І, ну, якщо цього боятися, то можна підписати контракт на 10 років і сидіти в Україні тут, в зоні комфорту, в теплій ванні. Сидіти і ні за що не думати. Ти гроші отримаєш, граєш в чемпіонаті України, ти вдома, в тебе все ок. Я розумію, що тебе мотивує абсолютно не гроші, да? Тебе... Та ні, ну гроші – це приємний бонус. Це дуже серйозна така частина в нашому житті, це, ну, не можна про це спорити. Одна з найголовніших, але я чув від однієї людини, що гроші приходять тоді, коли ти не гонишся за ними. Це і на моєму самому примірі так і було, коли ти не гонишся за грошми, то вони до тебе самі прийдуть рано чи пізно. Мої пріоритети – це не в першу чергу гроші. Це виховання батьків? Та і батьків, і мої погляди взагалі на футбол, і чого я хочу від нього. Я хотів тебе запитати, попросити, щоб ти звернувся до молодих футболістів, які от починають тільки свою кар'єру. То, що я зараз скажу, дуже проста річ. Але робити її дуже непросто. Попри всі невдачі, які в тебе будуть, а в тебе їх буде багато. Ніколи не здаватися і вірити в себе, навіть коли ніхто не вірить. І свої бажання, свої мрії підкріплювати своєю роботою. І тоді все можливо, так? Да? Ми домовилися з твоєю мамою, що наступне інтерв'ю Красноград, ми їдемо золотим м'ячем. Така у нас вже є ініціатива. Ага.
Я знаю, що більшість футбольних людей в Україні захоче собі футболку Михайла Мудрика, і тому ми для вас проводимо великий конкурс. Футболка Мудрика з його автографом, просто підписка на канал, вподобайка цього відео і, будь ласка, напишіть, який клуб після Шахтаря стилістично найкраще підійде Михайлу Мудрику. Найкраща аргументація, найцікавіший варіант забирає футболочку Мудрика з автографом, тому включайтесь! Михайло переглянув відео малечі, і футболку з його автографом отримує чарівна Вероніка Моміт. Також Міша відзначив скіли Едуарда Зінченка та Іллі Мужевського. Ігор. Мудрик зараз в центрі уваги всього світу. Реал, ПСЖ, Мансіті, які клуби тільки не називаються. Як він взагалі на це реагує і як ви спілкуєтеся з ним про ту увагу до його персони? Та, в принципі, спілкування про це не йде напрямо. Все, що він робить, як спілкується, він це на футбольному полі. І та комунікація є найкраща. Це відображає його, який насправді він є, який я впродовж цих 3,5 місяці познайомився з ним. А це є інтеракція з м'ячем. Це його найкращий інструмент, який його робить щасливим. І це є те, що я з першого дня мав і створював думку, але це останнім часом ще переконав себе, що це м'яч, для нього це все. І думаю, що це його фанатизм працювати щоденно найкращим способом, зробити себе кращим. Це його козир. Насправді, дуже мало таких особистих я бачив в житті, хоча мав нагоду. І грати з таким легендарним футболістом, і мене може нагадати на Рауля Гонзалеса з Реал Мадрида, своєю персональністю досконалювати себе. І це дійсно насправді так, бо він має таку робочу етику дуже високу, яку ні один футболіст не має. Перший на тренуванні, останні його вигнати з тренування майже неможливо. Удосконалює всі компоненти свої, особливо остання третина – це удар лівою, правою направляти. Дуже такі, який би я відзначив, це є тримання фокуса. Фокус на своїх перформанс, але на команду. Пам'ятаю його в перший на зборах в Роттердамі, коли почали збори, зауважили, що дійсно надзвичайний талант на атаку, надзвичайний. Але на оборону трошки мав проблема зайняти позицію, бо це річ у навиці. Але коли починали в зборах, з 2-3 речень, зауважень, він це ловить. Він це ловить. І це доказ у Лізі Чемпіонів, наскільки він прибавив у обороні, щоб той продукт був досконалий і міг зіграти на найкращому рівні, кращих клубах у Європі. То, що він показує так, і це є просто природне. Я тут ні при чому. Тут тренер йому не може сказати, абсолютно не навчити його. Можу показати, де є простора, де може він мати більше часу, щоб лицем прийняв доворити противника, де він вже там не зупинений, не стриманий. А це є те, що ми за останні місяці додали у його репертуарі, а це є не тільки чекати на бровці, а й заходити в халспейс. І з того моменту він вже забивав скільки голів і у УПЛ, і у Лізі Чемпіонів. Так що це для нього піде на користь, але його особистість – це є, я думаю, найкращий козир. Його фокус на футбол і на м'яч. Буває так, що йде на вечерю, закінчили з тренуванням, пройшло 30 хвилин, 40 хвилин, подивишся через вікно, він і далі там працює сам, б'є з точки в точку, лівою, правою, і хочеться, щоб закінчив. Да? Бо деколи не є той день, де він мусить проявити і виконувати силу. Бо удари, насправді, це сила теж і виснажує. Але це, напевно, завдяки тому його менталітету він в такому статусі, який зараз є. І всі європейські клуби говорять за нього, хочуть його. І це мене тішить як тренера, що він в команді і що він лідер команди. Впродовж Ліги Чемпіонів? Ти спілкувався з багатьма великими персонами, да? Це і там Модріч, да. І представники Реала. Як часто, скажи чесно, вони називали прізвище Мудрик і питали тебе саме про нього? Та не тільки представники Реал Мадрида, а з інших медій, з інших
країн, друзі, які, можливо, нас не знали, але минулого року він вже дав наznaку дуже талановитого футболіста, який вже захопив Бернабеу і оплесками його спроводили з поля. Да? Але цього року це перший раз, де він зустрічається з статусом ключового гравця. І це є тільки початок його дуже хорошої кар'єри, як я вважаю, що це буде плідна, але залежить від нього, щоб він продовжував так самим менталітетом думати про футбол і про м'яч, і про покращити свої здібності і не зупинятися. Бо коли зловиш точку, що ти думаєш, що ти самі найкращий, це перший крок до неуспіху. І це хотів би дати йому пораду. Да? Я думаю, що з тим проблеми не буде. Але зустрічався з деякими гравцями, що були дуже талановиті, але думали, що вони все знають. І почали регресувати, а не прогресувати. Так що всі європейські медії з інших країн, друзі, агенти, спортивні директори, це ніби маєш враження, що тільки він грає у команді. Але насправді, коли дивишся на нього, тоді не тільки його бачиш. Бачиш команду, бачиш ще інші футболісти, які грають навколо нього, які дають йому пас. Бо він теж залежить від восьмірок, від Судакова, від Бондаренка, від Колі Матвієнка, від таких футболістів, які можуть дати йому пас, який може скористатися своєю швидкістю, своєю грою між лініями. Тому не тільки він може бути той кінцевий продукт, де він своїм талантом, який тренер не може додати йому, може просто показати простор, де він може отримати той пас, щоб мав більше часу. Да? Новий Шахтар, який ти зараз очолюєш, він повністю помінявся, він українізувався в світі і в Україні звикли, що Шахтар – це про Бразилію. Да. Але цей Шахтар показує, що він може бути українським. І Мудрик – це ось той, якраз, знаєш, діамант, який раніше робили бразильці, робили різницю. Це робить українець. Так, да. І ми з того діаманта мусимо зробити ще, щоб був брилянт, бо брилянт ще дорожче, ніж діамант. Да? Треба його шліфувати, треба його теж підготувати, щоб він міг зіграти зразу у топ-клубі, а не робити кіпки. Тобто він закінчить у топ-клубі, це безсумнівно. Але його не спіша і клубна візія, коли продати його, це є насправді та вчасність, це є талант. Талант, щоб він закінчив і прийшов в клуб і казав, отут я. Оце той момент треба вибрати, коли, а для того треба бути готовим продуктом, щоб і ментально битися з конкуренцією, розумієте, бо уявляєш, попадає зараз у Реал Мадрид і б'ється з Вініціусом. Треба жити з тим стресом, треба деколи знати жити на лавці, деколи знати, як битися зі стресом публіки, з медіом. Це набагато більший стрес, ніж тут в Україні, де зараз на даний момент граємо без вболівальників, де не відчуваєш навіть критику. Розумієте, коли свистять там 30 тисяч людей. Це, як на мене, зараз, попри ці невдачі, що ми зараз проходимо, це є для розвиток молодих гравців хороший таймінг виростання команди. Я, як тренер, тільки можу бути радий, що він деколи робить речі, що ми навіть не робимо на тренуванні. Так що це я насправді, як тренер, можу пожартувати зараз і казати після матчу, да, ну, ми це наіграли, це тренування права. Та яке, що тут тренер має, якщо він веде м'яч 20-30 метрів, обігрує троє і попадає під перекладину, як проти Салтика. Тут тренер ні про чому, це просто його чистий талант і команда рада за то. Не стримний, да? Працює весь час. Але має час на відпочинок і правильне харчування. Це то. Міха. Так постійно, скажіть? Так, кожного дня. У нього ще вечір зал. З головою. Во! Ну, є. Зараз справи на те, щоб підсилити гру головою при атаці в самому кінці, коли при всі пішли з поля. Так! Хорош! Друзі, основний меседж, який я сьогодні почув, що нічого не буває просто так. І ця швидкість 36,6 в Лізі Чемпіонів і результативні дії голи.
Всі гравці Шахтаря вже пішли з поля, але Міша Мудрик невтомний. Він продовжує працювати. Які ще головні меседжі ви помітили в цій програмі, будь ласка, пишіть під відосом і поширюйте його, особливо для молодих футболістів. Це надзвичайно важливо для нашої країни. Хвилин 40, як завершилось тренування, але Міша, він просто не зупиняється, не знаю. Вони вже всі батарейки на камері сіли. Їм залишили спеціально один м'яч, тому що вся команда вже пішла. Вже навіть в залі відтренувались. Ми б могли і далі робити. Ну, Андрій, вже на процедуру йому вже потрібно. Слухай, ну вас вже м'ячі забрали. Уже, не знаю, техніка виїхала газон косити. Так. Да. В цьому весь Мудрик. А ти хочеш саме зараз голову, да, прокачати у Сережу, яка мета стоїть? Голову, так. Дякую, Андрій, за передачу. Ноги як там? Топ. Ноги не болять? Болять дуже. Ні, ноги як, ліво, ліво болять. Може масаж якийсь? Це я взяв хоч ліву ногу, нормально. Зараз обід у команди, але у вас тренування, да, по плану? Так. Ще одне тренування по плану. Треба зараз, щоб залишили їжу, по-перше, та по-друге, енергетичні батончики, та, щоб ще ефективно провести тренування. Що змушує вас мріяти? Життя. Чиє відео, інтерв'ю хотів би подивитись? На Роналду. Окей. Улюблений персонаж в Наруто? Ітачі і Наруто. Три улюблені ютуб-канали, які ти дивишся? Чесно, не можу сказати. Я дивлюся, що мені попадається. Це футбол чи це взагалі? Та, це може бути різний. Теніс, футбол, там, КС, там, щось цікаве. Що я включив і визиває інтерес, то я дивлюся. Що ти останнє дивився добре? Футбольні якісь нарізки. Улюблений футболіст в історії Шахтаря? Вільян, мабуть. Хто виграє чемпіонат світу 2022? Бразилія. Що має статися, щоб ти випив алкоголь? Гарна компанія чи якась класний матч. Улюблений музичний виконавець? Ну і тут не один, тут так зразу не скажеш. Дрейк, Гана, Кізару, 21 Savage. Улюблений предмет в школі? Та фізкультура, не. Найефективніший фінт, твій улюблений, от який тобі подобається дуже? Переступ. У якій комп'ютерній грі проводиш найбільше часу? КС. Найтехнічніший футболіст в історії футболу? Роналдіні. Проти якого захисника найбільше хочеться зіграти, спробувати власні сили? Ріс Джеймс. Яку назву ти даси цьому інтерв'ю? Як все починалося. Супер, дякую дуже.